Нацбезпеки України затримала діючого співробітника міліції, сержанта патрульно-постової служби, який напередодні під час акції протесту біля парламенту нападав на людей. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Міліціонер був у масці, у нього вилучили металеву рогатку та важкі залізні гайки, якими він цілив у журналістів, правоохоронців і мирних людей. Слідство триває, намагаються встановити особи інших провокаторів. Нагадаю, напередодні біля Верховної Ради сталися сутички, невідомі кидали каміння у натовп та будівлю. Кілька людей травмовано.